Вінниця, усім привіт! В ефірі «Світанок». Сподіваємося, що ви засумували за нами так само, як наша команда за дорогими глядачами. А сьогодні в студії для вас працює Каріна Чайковська і Тетяна Каска. Сьогодні 14 листопада, четвер. Так, на годиннику 7:00 у студії будемо говорити про багато чого цікавого. А про що саме, зараз побачимо. Сьогодні у програмі Міжнародний день логопеда. Навіщо потрібні заняття із професіоналом та як вони проводяться? Що приготували зорі на сьогодні? Цінні поради від астронома Марії Левченко. Цукор під контролем. Що варто знати про діабет та як відзначають день боротьби із цим захворюванням? День народження голівудської актриси українського походження Ольги Куриленко. Новий випуск рубрики «Закулісся». Про це та інше – далі у світанку. Отож, про все поступово розпочнемо з того, що сьогодні дійсно на календарі визначаються два важливих дня. Це Міжнародний день логопеда та День боротьби проти діабету. Тому розпочнемо з статистики і з наукових досліджень. До речі, вчені з'ясували, що за 70 років середньостатистична людина, саме стільки, живе людина може з'їсти більше 50 тонн продуктів. Якщо зараз снідаєте, вам смачного. На солодке людина вживає частіше за все щось з напоїв, якісь чай або кава, плюс десерт. Такий зазвичай, кажуть вчені, якщо порахувати, то за все життя середньостатистична людина з'їдає більше 10 тисяч шоколадок і запиває це 75 тисячами чашок чаю. Ну і враховуючи все вище сказане, розуміємо, що цукру людина сучасна середньостатистична вживає дуже і дуже багато. Цукор насправді це унікальний продукт. Людина, ще не дожувавши ту саму шоколадку, вже відчуває прилив емоцій, прилив енергії, приємні відчуття, ейфорію. І це класно підіймає настрій і викликає залежність. Тому буде хотітися все більше і більше цукру, шоколадок все знову і знову і знову. Зокрема, у Британії наразі є статистика стосовно того, що людина споживає 238 чайних ложок цукру. Як вважаєш, за який період? За рік. За тиждень. За тиждень? 238 чайних ложок цукру в тиждень вживає середньостатистичний британець. Ви запитаєте, як так? Ну, нібито і чай можемо без цукру пити. І не так зловживати якимись солодощами. Насправді, суть полягає в тому, що дуже багато продуктів містять саме прихований цукор. Про це сьогодні будемо говорити, ну і експертів будемо мати відповідних, тому дочекайтеся. Мало хто знає, що люди так захоплюються цукром, що навіть встановлюють йому пам'ятники. Зокрема, перший пам'ятник цукру рафінаду був встановлений в 2003 році у місті Дачице. Це Чехія, власне. Його встановили до 160-річчя винаходу рафінаду. Пам'ятник цукру встановлений на місці, де раніше знаходився цукровий завод і являє собою розміщений на п'єдесталі сірого граніту, такий білосніжний, блискучий куб з полірованими гранями, що символізує цукор рафінад. Можемо бачити його на зображенні. Такий пам'ятник цукру встановили в Чехії. Ще на цьому пам'ятнику вибита дата – 1843 рік. Саме в цьому році керуючий цукрового заводу в Дачице швейцарець Яків Крістоф отримав патент і ліцензію на виробництво саме такого цукру в кубиках. Хоча винайдений і виготовлений він був ще набагато раніше, цей цукор. Ну і тут скажете так, ну, виправдана поява цього пам'ятника, бо на місці заводу влаштований. Тим не менше, в Україні також є пам'ятник цукру, як виявляється. Я цього раніше не знала, тому ділюсь новими знаннями із вами, дорогі глядачі. Виявляється, що сьогодні є в Сумах пам'ятник цукру. До 355-річчя міста в пам'ять про колишню цукрову славу Сум був відкритий пам'ятник цукру рафінаду. Ось так він виглядає, також в кубиках зображений.
зображений. Він знаходиться на одній з площ міста напроти пам'ятника цукрозаводчику, завдяки якому в 19 столітті місто досягло процвітання, а сумський рафінадний завод став на той час одним з найбільших в країні. Пам'ятник виконаний з таких кубів, виглядає доволі таки сучасно, мінімалістично. Ну і тепер знаємо, що в нас також є такий пам'ятник цукру, і виробництво це, звичайно, прибутково, але споживання цукру не завжди добре. Чому? Будемо розбиратися під час сьогоднішнього ефіру. Насправді, дійсно, цукор займає велику частину в нашому житті, тому що він використовується не тільки у солодощах, а ще й у, наприклад, навіть у нашому українському борщі. Ну, звісно, говорять, що скільки є домогосподарок, стільки і рецептів борщу, але більшість його додає. Все-таки будемо, напевно, говорити більше сьогодні про солодощі. І ми опитали швінничан, які саме їм солодощі подобаються. Ви попали якраз на ту людину, яка в солодощами тільки, напевно, і живе. Тому що кожного дня, і при тому, що усе, що є солодке, починаючи з меду і завершуючи шоколадом, чорним шоколадом. Після того, як я там поїм щось, якісь там борщ чи кашу, от солодке дуже завжди хочеться, і навіть якась невеличка частинка, але має бути. Але, звичайно, утримуюся через те, що це не просто нездорово для людини. Є такий гріх, хоч мені не дуже це показано, але буває, трохи шоколадом зловживаю. Так, дуже люблю солодке, але не завжди його їм. Я соблюдаю фігуру. Тільки через фігуру? Ну, так. Да. А які найулюбленіші солодощі взагалі, яких, без яких не можете жити? Це бісквітний тортик. Сметанку із бананчиком. У мене таке відношення, якщо вони є, я їх їм. Якщо їх немає, я можу їх дуже довго не їсти. У мене немає якоїсь залежності. І солодощі, ну, шоколад якийсь, печиво, і то. Коли воно є, коли його немає, я не біжу, не купую. Така залежність в мене дуже лайтова. Так. Я намагалася, Боже, постійно, щоб схуднути, чи на якусь дієту, чи ще щось, якось відмовитися, але постійно ти йдеш, дивишся на той шоколадний батончик, чи на той еклер. Я думаю, ну, живемо один раз, ну, чого не з'їсти той еклер, ну, що мені буде від нього? Ну, і все, не стримувала себе. У мене з'явився хлопець, і ми вже якось, він ніяк не впливав на мене, але пив чай без цукру і намагався якось так харчуватись. І на мене якось підсвідомо це все почало впливати. І зараз я навіть не можу пити з цукром, да? Навіть якщо він чорний, там з лимоном, все одно. По бажанню. Ну, якусь шоколадочку там можна деколи там дозволити собі. Солодощі полюбляю власноруч робити. І на сьогоднішній день є пріоритети, які ми якби скуштували, сподобались. Тірамісу, наприклад, або цукерки з горіхами. Важко говорити зараз, бо рефлекси працюють. Тим не менше, маємо такі результати. Більшість вінничан у нашому опитуванні в рубриці «Публічна камера» зізналися в тому, що є солодкоїжками, полюбляють солодке, рідко собі відмовляють в такому задоволенні. Тим не менше, є і невелика кількість тих, хто намагається стримувати себе і якось відмовлятися від таких смаколиків. Будемо робити статистику в Вінницьку ще більшою завдяки продовженню рубрики «Публічна камера», яка буде трохи згодом. Зараз же перейдемо до ще одного дня в календарі. Сьогодні відзначається День логопеда. Так, 14 листопада – Міжнародний день логопеда. І взагалі про функції логопеда будемо говорити трішечки згодом. А ось хочеться зараз розповісти про американку, яка навчила говорити свою собаку. Звісно, це зараз, напевно, не вкладається у вас в голові, але тварина може якби висловлюватися 29 словами. І вона висловлює свої почуття і може попросити пограти або піти на прогулянку. 26-річна американка навчала собаку на спеціальній дошці з кнопками. За основу взято додаток для гаджетів з набором слів, звуковим супроводом і картинками. Кожна кнопка відповідає своєму слову.
При натисканні відтворюються такі слова, як пляж, йде, є, грати, зла або щаслива. Можемо зараз побачити на фото. Таке пристосування зробила для песика з різними позначками, словами. Ну так, виглядає доволі таки системний цей підхід викладачки, яка наважилася навіть навчити свого пса. Ось, напевно, всім зараз цікаво, як же ж вона його до цього привчила. Щоразу, як вона виходила з ним на прогулянку, вона нажимала одну кнопку, і таким чином собака цьому навчилася і присвоїла свій певний рефлекс. Аналогічним способом запам'ятала собака і інші фрази. Заняття проходили щодня, і на вивчення 29 слів знадобилося 16 місяців. Іноді тварина складає цілі речення, тобто не одну тільки кнопочку нажимає, натискає, а ще й, наприклад, парк, люблю тебе, підемо на вулицю. Американка не хоче зупинятися, вона має намір далі продовжувати, збільшувати. І зовсім скоро, напевно, почуємо і про те, що собака там і 100 слів, і 100 слів з гаком. До речі, у нас є відео, можемо переглянути з цим песиком. Jake is outside, you're right. Вражаюче відео, насправді велика сила – це наука, мистецтво навчати, ну і рефлекси, як виявилося. Зрештою, бажаємо всім, хто вдосконалюється, найбільших успіхів. Ну і зараз прийшов час дізнатися, що на сьогодні пророкують небесні світила. Чи вдалий сьогодні день для навчання і панування якихось нових навичок? Чи, можливо, краще посидіти вдома і зайнятися чимось іншим? Почуємо поради від Марії Федорівни Левченко. В день смугастого Юпітера мої найкращі вітання. Це планета великого щастя. І день сьогодні незвичайний, містичний день, день дзеркала. А це значить, що навколишній світ кожному повертає своє власне відображення. Тобто, якщо ви протягом попередніх днів місяця творили добро, сьогодні отримуєте винагороду. Творили зло, теж отримаєте його, та ще й із процентами. Ми знаємо, який містичний предмет дзеркало. Ні в якому разі не вішаємо його в кутку. Сьогодні наш оберіг – це білий агат. Якщо існує якесь захворювання, запальний процес, прикладаємо камінчик і наступає зцілення. Місяць продовжує свій рух по знаку близнят. Нас тягне на спілкування, на шопінг. Ми хочемо знайомитися, але потім виявляється, що половина цих знайомств нам зовсім не потрібна. Купуємо речі, теж виявляється, що половина із них нам зовсім не потрібна. В ній близнят, не розпочинаємо робити ремонт. Він затягнеться надовго, не буде нас радувати своїми результатами. Також в ній близнят, як кажуть, прогнози погоди часто не здійснюються. Домогосподарки стоять біля плити цілий день, але результати їх роботи теж не радують домочадців. Вони хотіли б чогось іншого, смачненького. Сьогодні наш організм потребує дійсно смачненького, тому що це повітряний знак. Сьогодні Всесвітній день боротьби із захворюванням на діабет. Також сьогодні чудотворців, безсрібників Кузьми і Дем'яна, які перейняли від Бога дар зцілення. Вони лікували не лише людей, навіть худобу, і ніколи не брали за це гроші. Їм потрібно молитися, щоб були успіхи у навчанні, і також не допомагають жінка в зимових їхніх роботах. Сьогодні обов'язково повинна бути курка на столі. Ще й цей день в 69-му році було запущено Аполло 12 на місяць. Конрад і Бін 32 години подорожували по поверхні місяця. І нехай усіх наших добрих справах нам посприяє розташування небесних світил.
обожнюю я цю рубрику і впевнена, що ви також. Тому що практично кожного дня Марія Федорівна Левченко зазначає, що організм потребує солоденького, смачненького. І це таке своє рідне виправдання, можна говорити собі. Дякуємо дуже велике Марії Федорівні Левченко. Вам же бажаємо гарного та продуктивного дня, щоб він пройшов у вас як найкраще і найпозитивніше. Ну, а ми будемо намагатися сприяти цьому, а ще надавати корисну інформацію. Що обрати? Курочку або солодке на перекус? Про це будемо говорити зовсім скоро з гостем нашої студії, дієтологом Тетяною Олексієнко. Жінка розповість багато цікавого про продукти, те, чого ми ще не знали, бо вона є величезний досвід у дієтології та схудненні. Як мати гарну фігуру в добу зеркала, про яку нам зазначали, та ще й при цьому бути потішеними різними смаками, приємнощами, ну і їжею, яку ми так полюбляємо. Тому дочекайтеся або дізнатися, як все це втілити в реальність. Зовсім скоро чекаємо на гостя у нашій студії, а наразі підійшла черга до рубрики «Афіша». І сьогодні вже четвер, це така маленька міні-п'ятниця, але все одно в будній день у нашій Вінниці знайдеться куди піти. Так куди ж піти? Дивимось! Привіт, вінничани! Ну що ж, робочий тиждень розпочався і потрібно знову включатися в напружений робочий графік. Але й про відпочинок не потрібно забувати. Куди піти та як розфарбувати свої буденні дні, розповім вам прямо зараз. 14 листопада Вінницька обласна філармонія запрошує поринути у світ унікальних почуттів під композиції віртуозного піаніста Олександра Мельничука. В проєкті представлені враження музиканта від подорожей в понад 30 країн світу. В програмі Дебюсі, Шопен, Гріг, а також джазові класики та власні композиції Олександра Мельничука. Початок о 18:30. Вартість квитка від 100 до 200 гривень. Вже 15 листопада о 19:00 в креативному просторі «Артино» ви побачите на власні очі лауреатів на найпрестижнішу кінонагороду світу «Oscar Shorts Animation 2019». Це кінострічки з різних куточків світу – з Канади, США, Ірландії та навіть Китаю. Історії про кохання, захоплюючі сюжети про те, що турбує кожного з нас. Вікова категорія 16+. Вартість квитка – 70 гривень. Не бійтеся відкрити своє серце справжньому кіномистецтву. Вже 14 листопада на сцені драматичного театру імені Садовського буде представлена нова рок-опера «Біла ворона». Це своєрідний експеримент нового режисера-постановника Тараса Мазура. В основі цієї рок-опери лежить боротьба Жанни Д'Арк за поневолення англійського народу у столітній війні. У рок-опері Тараса Мазура це виглядає та асоціюється з героями революції гідності. Початок о 18:30. Вартість квитка від 100 до 200 гривень. Сезон холодів та морозів вже незабаром, тому ретельно потрібно підготувати свій гардероб. А ще краще завітати до Вінницького експоцентру на виставку «Зимові обнови 2019». Виставка буде тривати з 12 по 15 листопада. Головна енергія життя – це любов. Переконатися, чому, ви зможете 15 листопада на сцені драматичного театру імені Садовського. Серйозна комедія ілюзії. Розповість про історії, знайомі кожному. Актори розкажуть трішки принизливу та дещо комедійну історію двох подружніх пар, за плечима яких дружба понад півстоліття. В основу вистави покладена п'єса відомого драматурга та режисера Івана Вирипаєва. Початок о 18:30. Вартість квитка від 100 до 200 гривень. Місто Вінниця урізноманітнене різними заходами та цікавими мистецькими фестивалями. Тож не втрачайте можливість посміхнутися та отримати насолоду від мистецтва. На все добре, побачимось!
Дякуємо Костянтину Церковнюку і взагалі рубриці «Афіша», так як завдяки їй ми можемо спланувати свій вечір, культурний вечір, і вже у свої щоденнички вже записали. Ми з Каріною також придивилися, куди піти. Поки що відкладаємо нотатки на майбутнє в сторону, бо час повернутися назад і дізнатися, чим жило наше місто останню добу. Пільга на Комірне живими грішми. Відтепер вінничани можуть вирішувати самі, як і де вони будуть її отримувати. Адже за новим механізмом, який запрацював в Україні, паралельно функціонуватимуть дві форми нарахування пільг – готівкова та безготівкова. І якщо першу – в управліннях соціального захисту населення – призначатимуть автономно, то монетизовано лише за бажанням пільговиків та на підставі його особистої заяви. Це учасники бойових дій, учасники війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, це наші категорія чорнобильців, це сім'ї загиблих, померлих. Тобто всі пільгові категорії, вони мають право вибрати чи призначення субсидії, чи призначення пільги. Таким пільговикам буде надано пільгу в готівковій формі. Що це значить? Це значить, що кожен пільговик мав подати заяву, а також вибрати собі установу банку, уповноважену, куди будуть перераховуватись кошти, або поштове відділення. За старою схемою розрахуються за комунальні послуги клієнти Ощадбанку, які не монетизують свої пільги та субсидії. Інформацію про оплату комунальних послуг і стан рахунку вінничани отримають смс-кою. Тому у відділах соцзахисту просять надавати діючі номери мобільних телефонів. Після 18-го числа кожного місяця в разі надходження коштів з департаменту соціальної політики на рахунки банку автоматично здійснюється зарахування по тим реєстрам, які ми отримали. Білі, жовті, червоні, помаранчеві. Чи не всіма кольорами веселки розквітне схил на Волошковій. Тут висадили 1000 тюльпанів. Зараз це маленькі цибулинки. Садівники ж певні, вони приживуться. І не тільки тому, що технології дотримуються. Садять квіти в День добрих справ. Акцію ініціювали дієві жінки України. Як цибулю садю. Дома цибулю, так і ці тюльпани садю. Садити квіти, яким присвячували свята, та зображували їх на полотнах, допомагали і активні мешканці району олійно-жирового комбінату. Сьогодні ці квіти вирощують практично на кожній присадибній ділянці. Вони невибагливі і радують око розмаїттям кольорів. Тож, жінки з нетерпінням очікують на весну. Настрій взагалі позитивний, незважаючи на те, що осінь. Але ж осінню ми збираємо урожай, а також закладаємо якісь гарні, скажімо так, рослини на слідуючий рік, які мають квітувати і мають, показувати, що життя продовжується. У Вінницькій обласній дитячій лікарні відкрили книжкову палату. Благодійний проект ініціювали Асоціація бібліотек Вінниччини та Український культурний фонд. Наразі в читальні 1500 сучасних україномовних книжок. Не тільки для дітей, а й навіть для їхніх батьків. Організатори сподіваються, читання допоможе пацієнтам стаціонару відволіктись від турбот та полегшить їхні лікарняні будні. Тут будуть проходити різноманітні майстер-класи, будуть проходити українські письменники, арт-терапії та читання. Дітки сюди можуть приходити, брати книжки, читати та малювати, розвиватися та гарно проводити час. Діти писали власну історію. Під час відкриття бібліотеки для юних пацієнтів організатори принесли подарунки та влаштували майстер-клас із написання власної книги. Кожний письменник перед тим, як написати книжку чи створити свого героя, мусить сісти його уявити. Ще раз доброго ранку глядачам світанку. Ми вже ефіримо. Приєднуйтеся, якщо щойно піднялися з ліжка. Будемо готувати вас до робочого дня. Сьогодні четвер. Це означає, що зовсім трошки залишилося до вихідних. Тим не менше, потрібно бути зарядженими на правильний лад, аби досягати своїх цілей. І зараз з Вінниці будемо переміщатися просто до Голлівуду. Так, тому що взагалі хочеться сказати, що українців прийнято вважати
вважати неймовірно вродливою нацією і ще й талановитою. Дійсно, українці розкидані по всьому світу, там, де щодня, щороку доказують те, що ми талановитий народ. І ось зараз буде йти мова про Ольгу Куриленко. Це знаменита голівудська акторка. Ви всі її знаєте. Вона саме українка і була дівчиною Джеймса Бонда. А ще про її цікаві сторінки життя зараз дізнаємось. Крізь стерни до зірок. Так можна описати життєвий шлях Ольги Куриленко, нашої українки. І хочеться взагалі віддати таку шану їй, адже маючи таку велику популярність світову, вона не забуває про благодійність і її мета, як ми всі почули, заробити мільярд доларів, аби створити надсучасну лікарню. Тому ще раз вітаємо Ольгу Куриленко, відому талановиту українку, з днем народження. Саме сьогодні вона його святкує. Ну і її біографія доводить, що наполегливість і робота над собою дійсно запорука успіху. Працювати над собою потрібно всім і кожному завжди, незважаючи на будь-які обставини. Сьогодні, зокрема, говоримо про День логопеда, бо такий відзначається в світі. І насправді це той напрямок, який має дуже багато різноманітних рухів, проблем і питань, відповідей набагато менше. Тому ми залучилися підтримкою психолога-експерта, який розповість про особливості заїкання. Заїкання, згідно міжнародної класифікації хвороб F95-8, це логоневроз. Заїкання – це порушення темпу, ритму, плавності мови, що викликається судомами в різних частинах мовного апарату. Поширеність заїкання – 1% дорослі, 2-3% діти. Причому у хлопчиків в 4 рази частіше, ніж у дівчаток трапляється заїкання. Початок в ранньому дитинстві – з 2 до 5 років, коли в цей час у дитини максимально активно формується фразова мова, а значить, саме мовна функція стає найбільш вражливою областю психіки. Тому будь-які порушення в діяльності нервової системи можуть викликати поломку мови. Дитина раптово замовкає, відмовляється говорити. Це може тривати від 2 годин до доби, після чого дитина знову починає говорити, але вже заїкаючись. Якщо встигнути звернутися до фахівця до моменту виникнення заїкання, його можна запобігти. Причиною заїкання є також ослаблення центральної нервової системи і організму в цілому в пренатальному і постнатальному періодах. Наслідки інфекційних захворювань, переляк, тривалі психічні невротизації, фізичне і моральне насильство в сім'ї, в садочку, раптова зміна в гіршу сторону життєвих умов дитини, обстановки в сім'ї, режиму. В результаті перевантаження мовного апарату дитини вимогами батьків почитати вірші, казки з постійними проханнями «розкажи», «повтори». Примус дитини говорити на показ. Є можливості лікування заїкання. Це, наприклад, комплексний підхід, який включає в себе допомогу фахівців – лікаря-невропатолога або психіатра, підбір медикаментів. Можна звернутися також до рефлексотерапевта. Можна звернутися до логопеда, і треба. Він буде займатися з дитиною артикуляційною гімнастикою, логопедичним масажем, буде робити з ним дихальні вправи. Також, безперечно, до психолога або психотерапевта. Робота з психологічною причиною, яка запустила логоневроз, є дуже важливою. З огляду на ослаблення нервової системи потрібні індивідуальний підхід, спокійна обстановка в сім'ї, правильний загальний і мовний режим. Треба дотримуватися режиму дня, він допомагає зменшити тривогу. Не можна читати дітям багато книг, які не відповідають їхньому віку. Шкідливо читання на ніч страшних казок, так як це створює тривогу і почуття постійного страху. Не слід дозволяти часто і довго дивитись телевізійні передачі. Це утомлює і дитину. Для дитини, яка заїкається, дуже важливі заняття музикою і танцями, які сприяють розвитку правильного мовлення, дихання, почуття темпу, ритму. Корисні додаткові заняття зі співу. Особливо лікувальний ефект –
у музики Моцарта. Як бачимо, будь-яку проблему можна вирішити, якщо вчасно її діагностувати і зайнятися тим, аби ліквідувати. Бажаємо здоров'я вашим діткам і вам, зокрема. Неймовірно інформаційний у нас сьогодні буде ефір, тому що будемо розповідати про багато чого змістовного та цікавого. І чекати гостей також в нашій студії. А зараз трішечки перервемось на паузу. Ми повернулися, світанок триває, і навздогін попередній корисній інформації ще трошки для вас. Нагадаємо, спонсор показу – концерн «Поділля». Надійність, якість, енергоощадність. Надійність, якість, енергоощадність – такі характеристики мають квартири від концерну «Поділля». Для тих, хто обирає найкраще первинне житло. 14 листопада відзначається Міжнародний день логопеда. Ця професія дійсно є надзвичайно важливою і входить до тридцятки важливих для суспільства професій у світі. Помилково вважати, що логопед потрібен тільки дітям. Він ще потрібен і для дорослих. Адже такий фахівець працює над вимовою. Насправді представники цієї професії мають справу з усіма порушеннями мови і її недорозвинення. Не всі чітко розуміють, ким є логопед – лікарем чи педагогом. Адже фахівці в області логопедії випускають педагогічні вузи. Це, напевно, пов'язано з тим, що ще логопед не тільки як лікар, він ще більш психолог. Ну і, власне, такий наставник, який допоможе зрозуміти, що як правильно вимовляти. Тут хочемо наголосити на тому, що насправді не ставимо нікому ніяких діагнозів в жодному разі. Просто говоримо про те, що потрібно вдосконалюватися всім і кожному. Зокрема, ми сьогодні, забігаючи наперед, будемо робити вправи для дикції просто під час ефіру, аби поділитися невеличкими лайфхаками від ведучих. Ось з якого віку потрібно звертатися до логопеда, цим питанням задаються дуже часто батьки. Деякі діти взагалі не розмовляють до 3 років, і сенсу звертатися до фахівців немає. Як стверджують самі логопеди, навіть в 3 роки заняття малоефективні, зважаючи на недостатність тривалої концентрації маленького пацієнта. Довше 5-10 хвилин заняття тривати не можуть. Так. Оптимально здорову дитину вперше показати логопеду потрібно в період з 4 до 5 років. Консультація логопеда потрібна взагалі у яких же ж випадках? Наприклад, неправильно вимовляння окремих звуків, переставлення місцями складів у словах, неправильно граматична побудова фраз, наприклад, опущення прийменників, плотинина з відмінками, множинним і одиничним числом. Це ще раз доводить, що бездоганно розмовляти насправді дуже і дуже складно. Всі цього навчаємося. І, напевно, до цього переліку треба ще дописати, коли заговорюєшся під час ефіру. І працювати над собою потрібно, дійсно. І до логопеда також звертається, коли нечітка вимова, тобто, можна сказати, така каша в роті. Звісно, під час заїкання та загальної затримки в розвитку та незрілості нервової системи. Навіть якщо вище описаних проблем немає, відвідати логопеда необхідно все одно дітям перед школою, аби пересвідчити, що ніяких проблем не спостерігається. Тому відповідально ставимося до свого здоров'я, тим паче до здоров'я своїх діток. Говоримо про розвиток мовлення і не тільки. Продовжимо спілкування після невеличкої паузи. Телеканал «Віта» – регіональний канал Вінниччини і надзвичайно цікавий. І реально за статистикою, навіть опитування моїх знайомих, найулюбленіший канал вінничан. Адже тут можна дізнатися найоперативніші новини про Вінницю. Тому будьте з нами, не перемикайте, вам точно не буде нудно. Ну і, власне, на нашому телеканалі можете і себе побачити, зокрема, бо журналісти телеканалу «Віта» регулярно виходять на вулиці, опитують
пересічних громадян стосовно різних тематик. Сьогодні, зокрема, в ефірі говоримо про вживання цукру і поставили питання перехожим стосовно того, чи полюбляють вони солодке. Відповіді почуємо вже зараз. Ну, солодощі я не дуже полюблю, я більше люблю фрукти. Виноград, люблю яблука, груші, сливи, оріхи. Оце мої солодощі. А сучасні пірожино, всякі і жилейки, це все багато хімії і всякої гедоти. Та я рахую їсти все, що є навколо нас. Солодощі, звісно, в моєму житті відіграють велику роль, тому що досить часто я замічаю, коли у мене там поганий настрій, я можу з'їсти шоколадку, там буквально декілька кусочків, і мені зразу якось ніби настрій піднімається, зразу якось так добре стає. Не зловживаю, але люблю. Люблю ромашку таку, що моя мати любила, ці цукерки. Я люблю ромашку і джелі. От. Люблю. Фірми. Мед дуже гарно. Мед. З чаєм мед. От. Так що це додає і для здоров'я, і для того, щоб бути людиною. Не зловживаю суто медицинських проблем. Полюбляю солодке, але теж, якщо, ну, тобто, такої необхідності якоїсь там, щоб вдома завжди якийсь запас був, то немає. Полюбляю якісь кількості шоколад таке, але найбільше всього, як ну, кожен день вживаю там овочі, фрукти. Ну, зараз там виноград, яблука, груші. Ну, тобто сезонні фрукти, овочі. Солодкі їм, але газовані напої я стараюсь їх не пити. Погану їжу теж не вживати. Якщо це солодке, то його потрібно небагато і не часто. Стараюсь пити чай без цукру, тому що я розумію, що це моє здоров'я. Не вживаю солодощів майже тільки фрукти. А взагалі я люблю поїсти солодке, якщо чесно. Я люблю солодке. Я більше всього в житті люблю м'ясо і солодке. Тому тут два варіанти. Якщо ти не на дієті, це прекрасно. Оскільки я люблю молочний, білий шоколад. Так, це піднімає мені настрій. Як часто їсти солодощі? Ну, кожен день, десь 3 рази в день. За сніданок, обід і вечерю. Так, так, замість м'яса. Ну. Ну, к сожалению, у меня диабет, никакого сладкого я не ем. Конечно, зефір в шоколаді іноді дозволяю себе, но рідко. Дякуємо дуже за такі щирі зізнання в тому, що солодкогіршками є вінничани. Бачимо, як складно відмовлятися від таких продуктів, які підіймають настрій, знімають стрес, покращують таке самопочуття. Тим не менше, цей ефект дуже швидко плине і з часом все змінюється на таку позицію зі знаком мінус. Закликаємо сьогодні і не лише дбати про своє здоров'я і бути обізнаними в плані харчування, бо багато з вінничан сказали, що солодощів не їм, але фрукти їм. Чи є фрукти солодощами, чи є мед цукром? Відповіді на всі ці питання будемо зовсім скоро ставити гості нашої студії. Адже до нас у студію завітає Тетяна Олексієнко, дієтолог. І ми будемо розпитувати, як зменшити споживання цукру та в яких взагалі продуктах є прихований цукор. Не перемикайте. Так, обов'язково дочекайтеся, буде цікаво і корисно, щось сподіваємося, смачно після цього. А просто зараз переглядаємо рубрику «Мобільний репортер», у якій Богдана Лісківська зібрала все найцікавіше, що публікують у соцмережах вінничани. Вітаю, я Богдана Лісківська і це «Мобільний репортер». Сьогодні в програмі небезпечні ігри підлітків на даху. Хто ховається під білими масками та за яку ідею стоять на центральній площі? Трансформери атакують. Чому вони потрібні місту? Небезпечний майданчик для розваг на висоті більше 3 метрів влаштували собі юнаки. Із вікна свого будинку вінничани помітили, як підлітки катаються на самокатах на даху будинку. Чи варто говорити про те, як можуть закінчитись такі забавки? І чи варто ризикувати своїм життям? Тим більше, що за останній місяць було уже кілька випадків, коли падіння з висоти стало фатальним. Thank you.
Під кінець осені магазини потішили вінничан знижками. Якщо бажаєте не на жарт заощадити, ось для вас добірка найгарячіших знижок від спостережливих мобільних репортерів. Американські гірки 2. Як підлаштуватись під мінливу погоду, коли вранці світить сонце, а в обід може падати дощ? Ось вам лайфхак від вінничан. Використовуйте все, що є під руками. Як, наприклад, оця бабуся використала торбинку у якості парасолі. Кого тільки ми не бачили у магазинах та у транспорті міста. Котів, собак, пацюків, пернатих. І здавалось, вже нічим ти не здивуєш. Але ні. Те, що зафіксували вінничани, здивувало всіх. Як гусак фонтани дивитись їхав. Люди в масках шокували вінничан на площі Європейській. Невідомі у чорному одязі та білих масках стали у коло. Спочатку таке видовище спантеличило вінничан. Що це за дивні ритуали? Але згодом виявилось, що це акція доброти. Флешмоб на захист тварин. Вінницький Тарас Бульба, як сам себе називає цей чоловік, вимагав у мобільного оператора повернути поцуплені 80 гривень. І зробив він це звичним для себе, але незвичним для оточуючих чинів. Влігся з табличкою перед магазином в одязі людини, позбавленої волі. Продовжуючи тему тих, хто любить відчувати себе поросям у бруді. Наскільки ж втомленими були ці люди? Чи, можливо, вони поспішали врятувати світ? Що саме змусило їх не донести сміття до баку? Скільки ще будуть продовжуватись такі випадки? Також вінничани діляться відеотестування уже третіх підземних смітників. Переймаємо європейський досвід разом із командою міської влади. Жителі району Тяжилів до зустрічі Нового року і ще й не одного готові. Для традиційних святкувань висадили головний атрибут зимових свят – пухнаста ялинка заввишки більше 4 метрів. З'явилась в оновленому сквері по вулиці Ватутіна біля Мрії. Трансформери були помічені у нашому місті. Повз пильне око вінничан не пройде нічого. Подейкують, що вони доброзичливі і радо йдуть на контакт. Поїздка з вітерцем. Таку послугу надають вінницькі водії приватних маршрутних таксі. Невідомо, для чого таке кондиціонування. Погода для листопада, звісно, тепла, але все ж таки не літня. До того ж, поїздка з відчиненими дверима може бути небезпечною. Thank you.
були всі відео від наших мобільних репортерів. Кожен з вас може стати ним та ділитись найцікавішими відео просто в ефірі нашого каналу. Викладайте свої відео із подіями Вінниччини у соціальних мережах. Із хештегом «Вінниця репортер» найкращі обов'язково покажемо. Па-па! Чесно кажучи, дивлячись на наші рубрики всі світанкові, хочеться над кожною зазначати, що вона найцікавіша і найкраща, тому що дійсно це так. В афіші і, зокрема, в мобільному репортері, там, де зібрані найсвіжіші фото і новини з хештегом «Вінниця» з інтернету. Тому будьте з нами, бо ми надзвичайно цікаві і творимо для вас крутий продукт. Трансформер серед вулиці, ось що мене вражило, не можу про це промовчати, насправді. Справді прикольно, що в нашому місті відбувається аж таке різноманіття усіх подій. Ну а зараз, аби трошки передихнути після рубрики «Мобільний репортер» і подумати, позайматися своїми сталевими м'язами, ми мати 6 кубіків пресу, як мінімум, пропонуємо зайнятися зарядкою зранку, як завжди, із тренерами фітнес-клубу «Атом», зокрема Алла Шаран. Доброго ранку, з вами фітнес-клуб «Атом». Сьогодні ми з Марією пропрацюємо дуже гарний енергійний комплекс. Отже, розпочнемо. Ноги на ширині плечей, зробили крок лівою ногою вперед, руки біля підборіддя. Робимо удари руками вперед. Зосередьте, будь ласка, свою увагу на тому, що корпус наш трішечки крутиться, працює. Ви робите лінію плеча та кисті рівно, видих, активніше. Удар, удар, удар. Ще працюємо. Напрягли м'язи, пресу. Чітка лінія плеча та кисті. Видих. Рівна лінія. Видих. Молодці. Те саме ви робите на праву ногу. Видих. Більше плечі, плечі, плечі працюють. Прокручуємо корпус. Гарний видих. Зосередили свою увагу на одну точку. Працюємо. Активніше. Можна взяти навіть гантельки, якщо хочете важче, або так, як я роблю, швидше. Вихідне положення те саме, лівосторіння стійка, руки біля підборіддя. Тепер ми додаємо удар ногою. Ліва, права рука, додали стегно, підтягнули, удар п'яточкою, ногу на місце. Готові? Розпочали. Видих. Ліва, права, удар п'яточкою вперед. Пришвидшимо, Марія, так? Так. Поїхали. Ху! Раз, два. Видих. Раз, два. На ударі видихаєте. Раз, два. Руки тримаємо біля підборіддя. Напрягаємо. М'язи спини, рук, прес. Правостороння стійка. Те саме виконуємо. Удар правою рукою, удар лівою. Ліву ногу вперед. Виводимо. Разом з тазом. Таз завертаємо вперед, видих, удар. Одна точка. На рівні з підборіддям повинні бути як і руки, так і наша нога. Раз, два, видих. Активніше додаємо. Раз, два. І ще два. Активніше. Ускладнимо вправу. Ліва стороння стійка. Виводимо ногу вперед, праву, і ліву назад. Видих. Ліва, права рука, праве стегно, ліва назад. Раз, два. Видих вперед, назад. Раз, два, вперед, мах. І останній раз, раз, два, видих, назад. Молодці, гарно попрацювали, розігріли свої м'язи. Не пропускайте тренування, будьте завжди в формі. А з вами був фітнес-клуб «Атом». До нових зустрічей, пока-пока! Позаймалися спортом, це було продуктивно. А тепер трошечки більше розмов стосовно здоров'я і безпосередньо харчування. Сьогодні у світі відзначається День боротьби з діабетом, і ми не могли проігнорувати цю важливу тематику. Тому для того, аби ще раз докладніше поговорити про вміст цукру у різних продуктах, в тому числі і про прихований цукор, ми пропонуємо вам невеличкий інтерактив. Спеціально підготували продукти і, відповідно, цукор в тій кількості, в якій він міститься в цих напоях і смаколиках, зокрема. Так, на нашому столі зараз солодка вода, яблуко, сік, банан та йогурт. І будемо зараз визначати, де скільки
цукру. Давай з тебе, напевно, з твоєї сторони почнемо. Так, будемо рахувати. Це склянка йогурту. В принципі, йогурт класичний, з наповнювачем, все як ми любимо. Аби там була якась або чорниця, або полуничка, або щось інше. І тут можемо порахувати аж 9 кубиків цукру. Тому розуміємо, що маючи на увазі корисний напій, насправді все не так вже і корисно. Переходимо ми також до фрукту, до банану всіма улюбленого, тому що багато хто його полюбляє їсти. І тут аж цілих 4 кубики цукру. Але, напевно, тут фруктоза? Про це ми поговоримо вже з експертом студії, дієтологом, який трошки згодом завітає до нас. До студії 4 кубика цукру міститься в банані. Якщо певні звіничани зазначали, що фрукти – це не цукор, то тут маємо вас розчарувати. Що далі? Переходимо далі. Сік у нас в склянці. І тут аж 5 кубиків цукру. Також, здається, дуже такий напій, який всі полюбляють, і дітям навіть дають, але 5 кубиків. Яблуко. З чого робиться саме цей сік? З яблуко, також фрукти. У ньому аж 4 кубики цукру. Тепер розуміємо, якщо обирати між соком і натуральним фруктом, яблуком зокрема, то хоча б в плані користі треба віддавати перевагу саме яблуку. Рухаємося далі. Солодка вода, яка насправді користується популярністю і всіх вражає. Тут аж 10 кубиків цукру, навіть більше. Тому ще раз треба подумати перед тим, як покласти до свого кошика в супермаркеті ті чи інші набори продуктів. Я думаю, що детальніше в цій тематиці зможемо поговорити разом із гостею нашої студії. Це дієтолог Тетяна Олексієнко, бо вона буквально з хвилини на хвилину з'явиться в студії «Світанка» і детальніше розповість всю правду про цукор. Дочекайтеся, зараз дивимося афішу. Привіт, вінничани! Ну що ж, робочий тиждень розпочався і потрібно знову включатися в напружений робочий графік. Але й про відпочинок не потрібно забувати. Куди піти та як розфарбувати свої буденні дні, розповім вам прямо зараз. 14 листопада Вінницька обласна філармонія запрошує поринути у світ унікальних почуттів під композиції віртуозного піаніста Олександра Мельничука. В проєкті представлені враження музиканта від подорожей в понад 30 країн світу. В програмі Дебюсі, Шопен, Гріх, а також джазові класики та власні композиції Олександра Мельничука. Початок о 18:30. Вартість квитка від 100 до 200 гривень. Вже 15 листопада о 19:00 в креативному просторі «Артино» ви побачите на власні очі лауреатів на найпрестижнішу кінонагороду світу «Oscar Shorts Animation 2019». Це кінострічки з різних куточків світу – з Канади, США, Ірландії та навіть Китаю. Історії про кохання, захоплюючі сюжети про те, що турбує кожного з нас. Вікова категорія 16+. Вартість квитка – 70 гривень. Не бійтеся відкрити своє серце справжньому кіномистецтву. Вже 14 листопада на сцені драматичного театру імені Садовського буде представлена нова рок-опера «Біла ворона». Це своєрідний експеримент нового режисера-постановника Тараса Мазура. В основі цієї рок-опери лежить боротьба Жанни Д'Арк за поневолення англійського народу у столітній війні. У рок-опері Тараса Мазура це виглядає та асоціюється з героями революції гідності. Початок о 18:30. Вартість квитка від 100 до 200 гривень. Сезон холодів та морозів вже незабаром, тому ретельно потрібно підготувати свій гардероб. А ще краще завітати до Вінницького експоцентру на виставку «Зимові обнови 2019». Виставка буде тривати з 12 по 15 листопада. Головна енергія життя – це любов.
Переконатися, чому, ви зможете 15 листопада на сцені драматичного театру імені Садовського. Серйозна комедія ілюзії. Розповість про історії, знайомі кожному. Актори розкажуть трішки принизливу та дещо комедійну історію двох подружніх пар, за плечима яких дружба понад півстоліття. В основу вистави покладена п'єса відомого драматурга та режисера Івана Вирипаєва. Початок о 18:30. Вартість квитка від 100 до 200 гривень. Місто Вінниця урізноманітнене різними заходами та цікавими мистецькими фестивалями. Тож не втрачайте можливість посміхнутися та отримати насолоду від мистецтва. На все добре, побачимось! Дякуємо рубриці «Афіша», адже дізналися, як розсорбувати свої будні дні. Наразі у нас вже знаходиться в студії дієтолог, наш гість Тетяна Олексінко. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо з вами говорити про цукор. І хочеться задати перше запитання. От чим взагалі зумовлена боротьба з цукром в 21 столітті? Тому що багато хто відмовляється вже в великій кількості від цукру, не тільки не додаючи його до чаю, а ще й відмовляється від солодощів і від різних продуктів. Ну, саме найбільша проблема надмірного споживання цукру – це зайва вага. Це саме більша проблема. Уже від цього виходять інші проблеми. Це захворювання на діабет другого типу саме. Вже доказано науковцями, що саме від надмірного споживання 90% саме захворівших є через надмірне вживання цукру та неправильної їжі, через малорухливий спосіб життя. Також надмірне вживання цукру провокує різні серцево-судинні захворювання, захворювання опорно-рухового апарату. Дуже-дуже багато. Ну, саме основна проблема – це саме зайва вага, яка вже сама по собі, як ком, накатує всі інші проблеми. Буквально ще якихось 20 років тому менше набагато говорили про небезпеку цукру. Чому так? Люди стали його з часом споживати ще більше? Чи, можливо, дослідження показали, що цукор провокує якусь кількість недух? Так, вже зараз, в 21 столітті, цьому стали приділяти дуже багато уваги. Вже є багато інформації в вільному доступі, багато дуже в Ютубі, в Гуглі. Можна вільно прочитати, ознайомитися, і вже людям відкривають якби очі. Тому що раніше говорили, що солодке – це навіть дуже добре. Це, особливо дітям давали підсолоджені каші, різні соки ще з 4 місяців, щоб в них гарно розвивався мозок. Ну, дійсно, цукор допомагає працювати гарно мозку, але якщо це в межах норми. Якщо це вже більше, це вже проблема. Тому зараз люди стали більш освічені в цьому плані. Вони вже побачили, тому що цукру взагалі років 150, не більше. Він 150 років, як з'явився в нас в Європі. І вже наші люди вчаться на помилках. Вже настав той пік, коли вже далі просто не можна. Тому зараз активна боротьба, люди пропагандують правильне харчування. Вже навіть це треба починати дітям з маличку вживлювати ці корисні звички в харчуванні. Тому що, я зараз розкажу, в дітей саме краще виникає, саме швидше виникає залежність, так, залежність від цукру. Залежність від цукру і зміна харчової поведінки. Тобто, якщо дитина вже попробує солодке, вона потім не буде їсти ту броколі, кабачок. В 21 столітті у нас час багато говорять про те, і пишуть книжок, і різноманітного виховання для матусь в тому числі, і для батьків, що не потрібно взагалі навіть давати, куштувати ці цукерки дітям. Чи реально виховати малюка, ну, ніяким чином його не балувати?
Дуже важко. Особливо це все йде від бабусі, дідусів, тому що в них ще зовсім інше мислення. Вони от привикли, що вони приходять в гості і повинні дати якісь солодощі дитині. Навіть це ж кіндер, там ж написано, що це для дітей. Це все нами маніпулюють великі промислові гіганти. Це не для дітей, це такий самий непотріб, можна сказати, як все інше. В дітей дуже виникає залежність, вони збуджені. Зараз чому говорять, що діти гіперактивні дуже сильно. Через те, що саме шоколад, цей цукор, який міститься в надзвичайній великій кількості в соки, як ви вже бачите. Навіть якщо пишуть сок без цукру, ну як він може бути без цукру, якщо в яблуці вже він цей цукор є? Це просто як тоді вирішувати цю ситуацію? Які альтернативи можуть бути? Ну все одно хочеться і потішити дітей тим чи іншим смаколиком. Все одно йдемо в гості. Ну не з пустими руками приходити. Є зараз дуже багато натурального виробництва пастила така. Вона дуже, ну як, можна теж сказати, вона не корисна, але це краще, звісно, краще. Просто давати фрукти в самому первоначальному її формі. Так. Тому що для засвоєння цукру наш організм використовує вітаміни багато. Особливо групи Б. І коли ми вже даємо ось такий сок розведений, просто це вода і цукор, більше нічого, запах там. Ну і барвники, дійсно. Дійсно барвники. А коли ми даємо яблучко, там є всі вітаміни, мінерали, там є клітковина, яка необхідна для ростущого молодого організму. І воно, допустимо, в склянці соку близько 4 яблук середніх. А коли дитина 4 яблуки не зможе з'їсти, ну ніяк, навіть за цілий день. А коли вона з'їсть одне. Тому природа сама створила отакий нам підказки, форму таку, підсказки, що з'їсти одне яблучко, не їжте, не робіть ці соки. Так, тому тепер знаємо, що замість вази з цукерками ставимо на столі вазу з фруктами і таким чином виховуємо правильну культуру харчування і споживання дітей. Що ж стосується дорослих, то ми можемо завдяки силі волі себе якось обмежити, споживати цукор, тим не менше хочеться десь хитрувати, хочеться десь зробити якийсь маневр. І тут на допомогу всі приходять замінники цукру. Я думаю, що ви як дієтолог знаєте їх різноманіття, які вони є зараз і як вони впливають на організм. Саме перше, що я хочу сказати, що цукор викликає залежність не тільки в дітей, в дорослих теж. І можна сказати, що це все це тягнеться з дитинства, тому що спочатку ми спробували цукор ще в дитинстві. Залежність ця прирівнюється до наркотичної залежності. Так, так. Вони стають на одну сходинку разом з нікотином, разом з морфієм тим навіть. Тому дуже важливо розуміти, що різко відмовитись від цукру не вийде. Не вийде. Це надзвичайно стрес для організму. Так. І навіть якщо ви будете триматися там тиждень, місяць без цукру, потім буде зрив. Ви потім все рівно будете їсти все, поки не побачите дна. Да, це дуже, дуже часта проблема. Тому я рекомендую поступово знижувати кількість продуктів. Ми його не можемо, у нас дуже багато прихованих цукрів, ми його не можемо порахувати, скільки, ну ніяк. Скільки ми вживаємо саме цукру, рекомендована доза вживання цукру 30-50 грам на день. Це десь близько 9-10 чайних ложечок. Це цукор мається на увазі, не такий простий цукор, а в усіх продуктах, які ви вживаєте. Тому якщо ви п'єте чай без цукру, це не означає, що ви не споживаєте цукру. Зверніть увагу і побачите, скільки всього є в прихованому вигляді в продуктах. Хочеться запитати, а в яких же ж продуктах є прихований цукор? Ну, дивіться, соуси, в основному соуси. Навіть в соусі соєвому, він сам по собі солений, там є цукор. В соусах, ну особливо в соусах, в хлібі є цукор. Ну, майже в всіх продуктах є цукор. Виробники взагалі пишуть, але хто його читає? Да? І хто його знає, іменно скільки грамаж того цукру? Тому що для того, щоб продукт купували, для того, щоб його любили і підсіли на нього, туди доволі багато цукру додають. Якраз вчені порахували, що сьогодні середньостатистична людина споживає 238 ложок цукру на добу. Уявіть собі, дорогі
глядачі. Ну, тепер стає зрозуміло, звідки ці кількості беруться, тому що порахувати, що є в прихованому вигляді, це просто вражає. Так, тоді... як я говорила ще, цукор, він сам по собі ось такий білий, він пустий. В ньому немає ні мінералів, ні вітамінів, трішки є там деяких мінералів. А для засвоєння цього цукру нам організм повинен мати вітамін групи Б, як я вже говорила, кальцій. Тому погані зуби через те, що воно навіть цукор вимиває навіть той кальцій, який в нас є в організмі. Тому рекомендується вживати цукор тросник. Тростинковий, тому що в ньому є вже ці вітаміни, які необхідні для засвоєння. Навіть берете цей цукор, і він вже сам в ньому вже місяця так. В ньому вже є вітаміни, ці, які необхідні для засвоєння цього цукру. Ну він набагато дорожчий по своїй вартості, і його дуже часто підробляють. Це потрібно дивитися на його зовнішній вигляд. Якщо він мокрий, липкий, такий, знаєте, то це значить його вже в чомусь вимочу. Якісь патоці, а він має бути сухий, темного такого кольору. Раджу спочатку перейти на такий цукор, а потім вже поступово зменшувати. Так. Підсолоджувачі – це теж не є дуже добре, тому що, знаєте, одне ліче, друге каліче. Але людям з цією такою залежністю від цукру легше. Вони самі себе заспокоюють, що вони якби їдять солодке, і в них від солодкого піднімається ендорфін в крові. Тому я рекомендую вживати натуральні сахарозамінники, такі як стевія. Ну, мені такі подобаються. Я інші навіть не буду, то все хімія. Стевію я рекомендую, але теж бажано потім перейти на просто без цукру. Коли ви вже починаєте харчуватися без цукру, у вас звільняються харчові рецептори, і світ грає новими красками. Ви відчуваєте, яка це солодка морква, як капуста надзвичайно солодка, в ній теж дуже багато цукру. Дивовижні речі розповідає сьогодні наша гостя про солодку капусту і морку. Виявляється, саме такий смак у них є, а ми, люди 21 століття, часто забуваємо істинні смаки і шукаємо додаткових підсилювачів. Ну, тому пропонуємо розфарбовувати, аби життя замайоріла новими фарбами і кольорами. Дуже дякуємо дієтологу, яка була у нас в гостях, Тетяна Олексінко. Тепер знаємо більше про цукор. Залишайтеся із нами, ще більше цікавого та корисного одразу після випуску новин. Пільга на Комірне живими грішми. Відтепер вінничани можуть вирішувати самі, як і де вони будуть її отримувати. Адже за новим механізмом, який запрацював в Україні, паралельно функціонуватимуть дві форми нарахування пільг – готівкова та безготівкова. І якщо першу – в управліннях соціального захисту населення – призначатимуть автономно, то монетизовано лише за бажанням пільговиків та на підставі його особистої заяви. Це учасники бойових дій, учасники війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, це наша категорія чорнобильців, це сім'ї загиблих, померлих. Тобто всі пільгові категорії вони мають право вибрати чи призначення субсидії, чи призначення пільги. Таким пільговикам буде надано пільгу в готівковій формі. Що це значить? Це значить, що кожен пільговик мав подати заяву, а також вибрати собі установу банку уповноважену, куди будуть перераховуватись кошти, або поштове відділення. За старою схемою розрахуються за комунальні послуги клієнти Ощадбанку, які не монетизують свої пільги та субсидії. Інформацію про оплату комунальних послуг і стан рахунку вінничани отримають смс-кою. Тому у відділах соцзахисту просять надавати діючі номери мобільних телефонів. Після 18-го числа кожного місяця в разі надходження коштів з департаменту соціальної політики на рахунки банку автоматично здійснюється зарахування по тим реєстрам, які ми отримали. Білі, жовті, червоні, помаранчеві. Чи не всіма кольорами веселки розквітне схил на Волошковій. Тут висадили 1000 тюльпанів. Зараз це маленькі цибулинки. Садівники ж певні, вони приживуться. І не тільки тому, що технології дотримуються. Садять квіти в День добрих справ. Акцію ініціювали дієві жінки України. Як цибулю садять. Дома цибулю, так і ці тюльпани садять.
Садити квіти, яким присвячували свята та зображували їх на полотнах, допомагали і активні мешканці району олійно-жирового комбінату. Сьогодні ці квіти вирощують практично на кожній присадибній ділянці. Вони невибагливі і радують око розмаїттям кольорів. Тож жінки з нетерпінням очікують на весну. Настрій взагалі позитивний, незважаючи на те, що осінь. Але ж осінню ми збираємо урожай, а також закладаємо якісь гарні, скажімо так, рослини на слідуючий рік, які мають квітувати і мають, ну, скажімо, показувати, що життя продовжується. У Вінницькій обласній дитячій лікарні відкрили книжкову палату. Благодійний проект ініціювали Асоціація бібліотек Вінниччини та Український культурний фонд. Наразі в читальні 1500 сучасних україномовних книжок. Не тільки для дітей, а й навіть для їхніх батьків. Організатори сподіваються, читання допоможе пацієнтам стаціонару відволіктись від турбот та полегшить їхні лікарняні будні. Тут будуть проходити різноманітні майстер-класи, будуть проходити українські письменники, арт-терапії та читання. Дітки сюди можуть приходити, брати книжки, читати, та малювати, розвиватися та гарно проводити час. Діти писали власну історію. Під час відкриття бібліотеки для юних пацієнтів організатори принесли подарунки та влаштували майстер-клас із написання власної книги. Кожний письменник перед тим, як написати книжку чи створити свого героя, мусить сісти його уявити. Вітаю всіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру міста Вінниця. До одного із мобільних додатків ми отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася по вулиці Хмельницьке шосе. За даними патрульної поліції, о 13:31 водій автомобіля КРАС під час зміни смуги для руху здійснив зіткнення із автомобілем «Пежо». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Прибувши на місце події, патрульні поліцейські склали на карманича автівки КРАС протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Один із жителів нашого міста, який проживає по вулиці 600-річчя, самовільно встановив металеву конструкцію на трьох опорах з накриттям із металопрофілю на прибудинковій території. За це інспектора муніципальної варти склали на нього протокол про адмінправопорушення за статтею 152. Нагадаємо, що згідно правил благоустрою території міста Вінниця, виконувати роботи без відповідних дозвільних документів, виданих у встановленому порядку, заборонено. Громадянину загрожує покарання у вигляді накладення штрафу. Виконроб товариства «Комунікаційно-будівельна компанія», будучи відповідальним за проведення будівельних робіт, не вжив заходів щодо уникнення порушень умов благоустрою при виконанні земляних робіт по укладенню кабельної лінії напругою 10 кВт. В результаті чого була зіпсована тротуарна доріжка на перехресті вулиці Максимовича та Хмельницьке шосе поряд із церквою євангельських християн-баптистів «Дім Євангелія». Інспектора муніципальної варти склали на цього громадянина протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А ми вкотре нагадуємо, шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Ранкове розважальне шоу «Світанок» триває. Ми нагадуємо, що спонсор показу – концерн «Поділля». Надійність, якість, енергоощадність. Надійність, якість, енергоощадність. Такі характеристики мають квартири від концерну «Поділля». Для тих, хто обирає найкраще – первинне житло. Нагадаємо, сьогодні у світі відзначається День логопеда, і статистика говорить, що ця професія входить у тридцятку найважливіших
світі. Тому сьогодні працюємо над дикцією, вдосконалюємося і вивчаємо нове. І ще над артикуляцією. Адже саме чітка артикуляція залежить від ступеня натренованості наших органів мовлення, тобто губ та язика. Тому відношення чіткої дикції завжди починається з м'язових тренувань, тобто артикуляційної гімнастики. Трішки згодом будемо її робити, вже Каріна почала розминати свої щічки. Після вироблення чіткості дій активних органів мовлення за допомогою артикуляційної гімнастики необхідно перейти до формування правильних навичок вимовлення окремо голосних і приголосних звуків. Тобто, наприклад, такий звук як «у» потрібно вимовляти, складаючи свої губи у трубочку. Це дівчата в 21 столітті вміють, бо ми всі так фотографуємося і робимо «у-у-у». Тому і дикція потім непогана. Потім, наприклад, звук «е» більшість людей його розтягує, тобто свою ротову порожнину. А саме потрібно «е» опускати нижню щелепу донизу. Тобто звук «е» потрібно вимовляти тако «е-е». І так само звук «и» замість «и-и». Опускаємо все, тренуємось. Тепер знаємо, як правильно. Майстер-клас триває. Так, продовжуємо далі. Дикція багато в чому визначає в професійну відповідність публічної людини. А недоліки заважають або не дають можливості бути професіоналом у своїй справі. Однак самі по собі дефекти вимови не такі шкідливі, як небажаний ефект, що викликається викривленням звуків. Ось, на жаль, деякі з наших українських політиків не допрацьовують або не хочуть працювати. Зараз будемо трішечки про них говорити. Всім відомий екс-прем'єр, екс-спікер Верховної Ради Андрій Парубій, який вражав публіку вмінням говорити або мовчати. Дивимось. Розумію всю необхідність економити місце в Конституції, але для трьох слів можна було знайти місце. Пластуни є у всіх фракціях. Це нормально є? Хто тільки не обговорював цей випадок і таке інше. Зводимо тематику до того, що вдосконалюватися потрібно на будь-яких рівнях. І все ж таки логопед – це не лікар, який займається лише страшними діагнозами. Логопед – це людина, яка допоможе вам поставити правильну вимову, ну і мовлення відповідно. Ще є у нас один випадок – це прем'єр-міністр Микола Азаров. Дивимось. Підзабути традиційні українські цінності. Не треба скигліти, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Шляхи. Розбите сміття не вивозять. Шляхи розбите, сміття не вивозять. Ну тут навіть коментувати нічого, все бачили своїми очима, тому пропоную одразу рухатися далі. І ось трійку таких лідерів закриває Віталій Кличко. Він навіть став співавтором пісні «Мозги» всіма відомого гурту, тому що саме своїм він збився на одній з конференцій. І цим дав привід для створення цілого хіта насправді. Слово «діджиталізейшн» – це той випадок, який так намагаєшся говорити правильно, а виходить як завжди, хоч ще краще, а відповідь трохи інша. Тому «діджиталізейшн» і новий хіт. About IT technology, we're talking about know-how, and we're talking about digitalization. Ноу-хау і діджиталізейшн – це насправді складно, тому тренуємося всі. Сьогодні говоримо про вимову, про дикцію. Ну і аби не бути голослівними, пропонуємо і самим позайматися. Насправді багато хто знає, що вимови і дикцію класно тренувати за допомогою грецьких горіхів. Ми спробували зробити це напередодні, експеримент був вражаючий. По-перше, це доволі таке кумедно, а по-друге, це набагато складніше, ніж ми собі думали. Тому що
горіха неймовірних розмірів. Їх навіть втримати в ротовій порожнині надзвичайно складно, що вже говорити про вимову певних слів. А по-друге, вони реально шкрябають поверхню і емаль ваших зубів. Тому з горіхами будьте обережними, але є гарна альтернатива, яку ми можемо вам продемонструвати в ефірі, бо ведучі, зокрема, користуються таким от лайфхаком – елементарний олівець. Він нам допоможе натренувати свою дикцію та вимову. Спочатку підбирайте декілька скоромовок або просто виразів, які складно вимовляти. Ну і потім за допомогою олівця намагайтеся це відтворити. Будемо робити це по черзі. Спочатку озвучу, як звучить це в оригіналі. Отож, бабин біп розцвів у дощ, буде бабі біп у борщ. Тетянко, і можеш прошу. Сказати ще потім біп. А, це я. Так. Думала, це Каріна. Бабин біп розцвів у дощ, буде бабі біп у борщ. Біп у борщ, біп у борщ, біп у борщ. Ну, майже заспівала. Я сподіваюся, що моя викладачка зі сценічної мови зараз не зробила ось так, а навпаки пишається мною. Будемо сподіватися, аби нами пишалися, будемо до цього наполегливо працювати. Так, чекаю від тебе завдання, якусь скоромовку. Так, тепер іде твоя черга. Будуть братик і сестричка, будують братик і сестричка, бо в них і батько будівник. Ого! Будують братик і сестричка, бо в них і батько будівник. Будівник, будівник і будівник. Молодець! Так, бережемо помаду і своє мовлення. Ось так. Наступне завдання для тебе. Ми плакали, не плакали, нам плакати нема коли. Ніяких сліз в ранковому шоу «Світанок». Тільки посміхаємось. Ага. Ми плакали, не плакали, нам плакати нема коли. Нема коли, нема коли. Клас! Ще одне завдання. Мені сподобалося, майже азарт з'являється. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Молодець! Ось таким, такою вправою потрібно займатися кожного дня, і ваша дикція буде ставати кращою. А ще є такі вправи, як артикуляційна гімнастика. Сьогодні ми про це зазначали, і будемо зараз також робити такий інтерактивчик з Каріною. Почнемо ми складати губи в трубочку. Складаємо. І потім переходить у посмішку. І напружуємо губи. І максимально розтягуємо посмішку. Максимально. Як коли бачиш колишнього, добро. Потім саме губи у трубочку починаємо по колу. А це якщо майбутнього бачиш. Розім'ялися. Що далі? Далі. Нижню губу на зубки наші, нижню щелепу. Така бабуська виходить. І потім верхню так само. Я не можу, мене посмішка просто, мені всі плани руйнує. Так, тепер те саме робимо з верхньою губою. Ну, коли губи малюємо, то щось схоже виходить у нас, коли так. Ще є вправи, тобто, де треба застосовувати язик, тобто поколювання. Або по часовій стрілці. Ось таке робимо. Це надзвичайно кумедно, ми згодні з вами, але це потрібно робити, щоб реально вдосконалювати свою дикцію. Або хоча б підняти настрій собі і тим, хто спостерігає за цим явищем. Маємо надію, що ми впоралися з цією функцією. Ну а зараз передамо слово, тому що слово буде лунати правильно. І я впевнена, що багато з вінничан зараз впізнають остаточно цей голос. Ми для вас підготували сюжет, в якому покажемо, хто озвучує є зупинки в громадському транспорті міста Вінниці. Ранок майже кожного вінничанина починається із громадського транспорту та із голосу про наступну зупинку. А зараз я побуваю там, де мріяв кожен побувати, напевно, з дитинства – у кабінці водія трамваю. В кабіні водія знаходиться пульт керування інформаційною системою.
І при виїзді на маршрут водій повинен увімкнути його і вибрати відповідний маршрут. Є можливість вибору як номера маршруту, так і напрямку руху. Тобто, якщо ми рухаємося на вокзал, ми вибираємо відповідний напрямок. Якщо на електромережу, вибираємо напрямок на електромережу. Від цього залежить запис, який буде звучати в салоні. Також є можливість додатково до службової інформації, такої як назва зупинки, додати інші ролики. Наприклад, інформування пасажирів про загрозу тероризму або спалювання листя, або іншу якусь важливу актуальну інформацію. Шановні пасажири, при виході з трамваю не забувайте, будь ласка, ваші речі. Дотримуйтеся правил дорожнього руху. Пані Світлана працювала на радіо «Місто над Бугом» та сприйняла завдання начитати зупинки для транспорту як чергове. Трамвайні маршрути дісталися її колезі Людмилі Балінській, а тролейбусні – саме їй. Моя маленька похресничка, яка їздила кожного ранку і кожного вечора в садочок і садочку саме тролейбусом, вона дуже любила на весь тролейбус, аби усі почули, дуже так пишалася вона тим, запитувати щоразу маму. «Мама, а правда це моя хрещена свята звучить зупинки?» Усі маршрути та повідомлення пасажирам записали за один вечір. І вінницький транспорт заговорив по-іншому. Зупинка Майдан Небесної Сотні. Трамвай рухається за маршрутом номер 1 – залізничний вокзал «Електромережа». За статистикою, близько 70% вінничан користуються громадським транспортом. І те, що вони там чують, їм подобається. Подобається вам голос, який озвучує зупинку? Подобається. Хороший голос, приємний. І головне, що розборчивий. Приємний голос. Так, абсолютно нормальний голос. Все доступно, все говорять. Так. Подобалось, коли були історичні довідки в транспорті на деяких зупинках. Було дуже цікаво, я вважаю. Нарешті ми дізналися, хто, як виглядають жінки, які озвучують громадський транспорт і зупинки. Реально, ранок починається в когось кави, а хтось одразу без кави сідає у транспорт і вирушає до роботи. І чує цей оксамитовий такий голос. Я, якщо чесно, уявляла собі трішечки по-іншому цю жінку, але вона... Це дуже класно. Мене переповнюють емоції, реально, не буду цього якось скривати, ось, але... Магія телебачення працює, саме завдяки їй можемо вам показати те, що ви зазвичай тільки чуєте. Тому ще раз передаємо привіт пані Світлані, яка озвучує зупинки громадського транспорту у місті Вінниця. Ми ж нагадаємо, що сьогодні говоримо про вимову, про дикцію, а ще спілкуємося про харчування і про цукор, зокрема. Мали відповідь про це інтерв'ю з дієтологом. Якщо ви раптом щось пропустили, можете завітати на нашу сторінку у Ютубі. Там ми викладаємо усі рубрики, усі фрагменти і моменти ранкового шоу «Світанок», тому там можете переглянути все, що пропустили. Ну а зараз трошки інформації про здоровий спосіб життя, який... пропагують в такому примусовому порядку. Розкажу, що одна з інтернет-корпорацій ввела податок на шкідливу їжу в їдальні своєї штаб-квартири в Токіо для працівників. Таким чином, керівництво корпорації пропагує здоровий спосіб життя серед своїх співробітників. Керівництво компанії забезпечило обстеження працівників і з'ясувало, що майже половина з них має підвищений рівень холестерину. Аби поліпшити цей показник, в їдальні переглянули цінову політику. Так, смажена курка в гострому соусі стала коштувати на 100 єн, це близько 23 гривень, більше. А ось риба на пару з овочами навпаки подешевшили на 150 єн, це близько 35 гривень. Тобто таким чином балансують
цінову політику на продукти, і ті, що шкідливі, тепер коштують дорожче, а ті, що корисні, мають приємні бонуси у вигляді знижок. І турбуються так само за своїх робітників, аби вони правильно харчувалися, і реально зараз ця жирна така їжа потім може викликати багато наслідків для здоров'я в майбутньому. Да. В їдальні, зокрема, відзначають, що після такого нововведення вподобання співробітників змінились. Ніхто не був проти того, аби покуштувати корисне ще й зі знижкою. Керівництво компанії впевнено, що податок позитивно вплине на працівників. Весь світ насправді занепокоєним значним споживанням шкідливої їжі і шукає способи відмовитися від неї. Так, зокрема, канадські програмісти створили застосунок, який здатний в реальному часі розпізнати в кадрі страви та їхні компоненти і показувати користувачеві харчову цінність. Тобто є ще така програмка, завдяки якій ви можете навести свій гаджет на певний продукт або його зображення, і вам покажуть, скільки калорій міститься в цьому продукті, тому світ не стоїть на місці, все вдосконалюється. Ну і питання, чи це лояльно чи ні, підіймати ціни на шкідливу продукцію, але маємо тут приємний бонус – це знижки на їжу корисну. Тому дбаємо про своє здоров'я в незалежності від цін, тому що потім розраховуватися насправді за все з'їдене доведеться нам самим перед собою. Продовжимо спілкування про це трохи згодом. Усім доброго ранку, хто до нас щойно приєднався. Ми нагадуємо, що спонсор показу – концерн «Поділля». Надійність, якість, енергоощадність. Надійність, якість, енергоощадність – такі характеристики мають квартири від концерну «Поділля». Для тих, хто обирає найкраще первинне житло. Сьогодні четвер, 14 листопада, і хочете дізнатися, наскільки якісним видасться цей день. Чи сприятимуть небесні зірки нам сьогодні, розповість Марія Федорівна Левченко в астрономічному прогнозі. В день смугастого Юпітера мої найкращі вітання. Це планета великого щастя. І день сьогодні незвичайний, містичний день, день дзеркала. А це значить, що навколишній світ кожному повертає своє власне відображення. Тобто, якщо ви протягом попередніх днів місяця творили добро, сьогодні отримуєте винагороду. Творили зло, теж отримаєте його, та ще й із процентами. Ми знаємо, який містичний предмет – дзеркало. Ні в якому разі не вішаємо його в кутку. Сьогодні наш оберіг – це білий агат. Якщо існує якесь захворювання, запальний процес, прикладаємо камінчик і наступає зцілення. Місяць продовжує свій рух по знаку близнят. Нас тягне на спілкування, на шопінг. Ми хочемо знайомитися, але потім виявляється, що половина цих знайомств нам зовсім не потрібна. Купуємо речі, теж виявляється, що половина із них нам зовсім не потрібна. В дні близнят не розпочинаємо робити ремонт. Він затягнеться надовго, не буде нас радувати своїми результатами. Також дні близнят, як кажуть прогнози погоди, часто не здійснюються. Домогосподарки стоять біля плити цілий день, але результати їх роботи теж не радують домочадців. Вони хотіли б чогось іншого, смачненького. Сьогодні наш організм потребує дійсно смачненького, тому що це повітряний знак. Сьогодні Всесвітній день боротьби із захворюванням на діабет. Також сьогодні чудотворців, безсрібників Кузьми і Дем'яна, які перейняли від Бога дар зцілення. Вони лікували не лише людей, навіть худобу, і ніколи не брали за це гроші. Їм потрібно молитися, щоб були успіхи у навчанні, і також не допомагають жінка в зимових їхніх роботах. Сьогодні обов'язково повинна бути
бути курка на столі. Ще й цей день в 69-му році було запущено «Аполло-12» на місяць. Конрад і Бін 32 години подорожували по поверхні місяця. І нехай усіх наших добрих справах нам посприяє розташування небесних світил. Дякуємо Марії Федорівні Левченко за астрономічний прогноз. І як зазначила, що якщо ви робите добро, воно вам повертається також добром. Якщо зло, повертається тою ж самою монетою. Тому робимо добро, усміхаємось сьогодні і бадьоримось. Тому що четвер – це вже маленька п'ятниця. Набираємося гарного настрою, сил та енергії. Продовжимо робити свою місію ваших ранкових будильників одразу після невеличкої паузи. Як же багато класних подій відбувається в нашому місті, події на різноманітний смак. Зокрема, хочеться, аби про них дізнавалися все більше і більше кількість людей, аби про наші заходи знала вся Україна, бо вони дійсно того варті. Ну і не лише журналісти телеканалу «Віта» працюють для того, аби ви були обізнаними про різноманітні події, а ще й ви, дорогі вінничани, періодично стаєте мобільними репортерами. Так, адже ви себе не тільки можете побачити у рубриці «Публічна камера», а ще й стати режисером рубрики «Мобільний репортер». Тому що якщо ви поставите хештег «Вінниця мобільна» або хештег «Вінниця мобільний репортер», Богдана Ляскільська швиденько візьме ваші матеріали і перенесе у рубрику. Дивимось! Вітаю! Я Богдана Ляськівська і це «Мобільний репортер». Сьогодні в програмі небезпечні ігри підлітків на даху. Хто ховається під білими масками та за яку ідею стоять на центральній площі? Трансформери атакують. Чому вони потрібні місту? Небезпечний майданчик для розваг на висоті більше 3 метрів влаштували собі юнаки. Із вікна свого будинку вінничани помітили, як підлітки катаються на самокатах на даху будинку. Чи варто говорити про те, як можуть закінчитись такі забавки? І чи варто ризикувати своїм життям? Тим більше, що за останній місяць було уже кілька випадків, коли падіння з висоти стало фатальним. Під кінець осені магазини потішили вінничан знижками. Якщо бажаєте не на жарт заощадити, ось для вас добірка найгарячіших знижок від спостережливих мобільних репортерів. Погодні американські гірки 2. Як підлаштуватись під мінливу погоду, коли вранці світить сонце, а в обід може падати дощ? Ось вам лайфхак від вінничан. Використовуйте все, що є під руками. Як, наприклад, оця бабуся використала торбинку у якості парасолі. Кого тільки ми не бачили у магазинах та у транспорті міста. Котів, собак, пацюків, пернатих. І здавалось, вже нічим ти не здивуєш. Але ні. Те, що зафіксували вінничани, здивувало всіх. Як гусак фонтани дивитись їхав. Люди в масках шокували вінничан на площі Європейській. Невідомі у чорному одязі та білих масках стали у коло. Спочатку таке видовище спантеличило вінничан. Що це за дивні ритуали? Але згодом виявилось, що це акція доброти. Флешмоб на захист тварин. Вінницький
Хмельницький Тарас Бульба, як сам себе називає цей чоловік, вимагав у мобільного оператора повернути поцуплені 80 гривень. І зробив він це звичним для себе, але незвичним для оточуючих чинів. Влігся з табличкою перед магазином в одязі людини, позбавленої волі. Продовжуючи тему тих, хто любить відчувати себе поросям у бруді. Наскільки ж втомленими були ці люди? Чи, можливо, вони поспішали врятувати світ? Що саме змусило їх не донести сміття до баку? Скільки ще будуть продовжуватись такі випадки? Також вінничани діляться відео тестування уже третіх підземних смітників. Переймаємо європейський досвід разом із командою міської влади. Жителі району Тяжилів до зустрічі Нового року і ще й не одного готові. Для традиційних святкувань висадили головний атрибут зимових свят – пухнаста ялинка заввишки більше 4 метрів. З'явилась в оновленому сквері по вулиці Ватутіна біля Мрії. Трансформери були помічені у нашому місті. Повз пильне око вінничан не пройде нічого. Подейкують, що вони доброзичливі і радо йдуть на контакт. Поїздка з вітерцем. Таку послугу надають вінницькі водії приватних маршрутних таксі. Невідомо, для чого таке кондиціонування. Погода для листопада, звісно, тепла, але все ж таки не літня. До того ж, поїздка з відчиненими дверима може бути небезпечною. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Кожен з вас може стати ним та ділитись найцікавішими відео просто в ефірі нашого каналу. Викладайте свої відео із подіями Вінниччини у соціальних мережах із хештегом «Вінниця репортер». Найкращі обов'язково покажемо. Па-па! Насичена рубрика «Мобільний репортер». Зокрема, останні кадри вразили. Поїздка з відчиненими дверима – це дійсно небезпечно. Вас закликаємо повідомляти, якщо таке трапляється, для того, аби вирішити ситуацію. Ну, а якщо перейти до гумористичної сторони цієї рубрики, то я так переживала за гусака, якого кудись везли. Сказали, що на фонтан, але ж гусак не второпав, що фонтан працює в такий теплий період, а на дворі вже на секундочку 14 листопада. Якщо хтось буде бачити, то гусака обов'язково йому про це повідомить. Дійсно, ще завдяки цій рубриці, от, наприклад, я ніколи не підозрювала, як ці підземні сміттєві баки викидають. Але завдяки вам, мобільним репортерам, не тільки я тепер знаю, а ще й більшість вінничан. Хочеться зараз наразі передати слово нашим колегам-журналістам.
Патрульна поліція взялась за соборну. 5 екіпажів впродовж дня моніторили ситуацію на центральній вулиці міста, аби навести лад. Після кількох резонансних ДТП мер Сергій Моргунов звернув увагу міської та обласної поліції на необхідність наведення порядку на дорогах. Про це повідомив радник міського голови та експерт з організації безпеки дорожнього руху Віктор Перлов. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, що півдня роботи копів здатні побороти суцільний хаос і що звістка про патрулювання позитивно відобразилась на трафіку по усьому місту. На Соборній, по якій рух обмежений, зупинили навіть кілька вантажівок, а ще таксистів без ліцензії та тим, кому правила дорожнього руху не писані. Цей контроль має здійснюватися не один день, він має працювати систематично. І наразі керівництво міста зараз також звертається до патрульної поліції, щоб цей контроль здійснювався систематично. Тобто ці 5 патрулів мають весь час патрулювати місто. Мова не йде не виключно про Соборну, мова йде про те, що і інші магістральні вулиці також потребують цього впливу. Ремонт задарма. Вінницькі вулиці заполонили оголошення на кшталт «Комп'ютерний майстер. Низькі ціни». Розклеєні у невстановлених місцях, вони одразу привернули увагу інспекторів муніципальної варти. У ході перевірок вони встановили, що розміщення таких рекламних оголошень – справа рук ТОВ «Артфорд». З'ясувалось, що ця київська фірма займає у Вінниці лише маленьку кімнатку, повінця завалену 100 саме таких листівок. Чого тут не знайшли, так це жодного комп'ютерного майстра. Натомість не бракувало так званих виконавців із обклеювання. Кожен мав при собі схему міста та свій квадрат, який мав опрацювати. Наразі правоохоронці склали протокол про адмінпорушення на менеджера, представника фірми та на всіх осіб, які розклеювали рекламу у Вінниці, засмічуючи її, оскільки незнання законів не звільняє від відповідальності. У кожній третій вінницькій багатоповерхівці створено ОСББ. Майже 700 будинків стали об'єднаннями співвласників. А ще якихось 10 років тому їх було трохи більше сотні. Таку статистику на своїй сторінці у Фейсбук навів вінницький міський голова Сергій Моргунов. Зазначив, коли мешканці управляють будинком самі, змінюється і їхнє ставлення до сусідів та до житла. Люди дбають про спільний комфорт та затишок. До того ж, муніципальні програми підтримки дозволяють зекономити на ремонтах висоток. Вінниччина в лідерах за станом автошляхів. Наша область посіла третє місце в Україні за кількістю відремонтованих доріг, мостів та шляхопроводів. Такі результати оприлюднило інтернет-видання «Слово і діло». Від початку року на Вінниччині відремонтували 51 кілометр доріг державного значення. З відривом всього у 9 кілометрів нас обійшла Київська область. Та найактивніше асфальтували магістралі у Харківській області – понад 116 кілометрів. Вітаю всіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру міста Вінниця. До одного із мобільних додатків ми отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася по вулиці Хмельницьке шосе. За даними патрульної поліції, о 13:31 водій автомобіля КРАС під час зміни смуги для руху здійснив зіткнення із автомобілем «Пежо». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Прибувши на місце події, патрульні поліцейські склали на карманича автівки КРАС протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Один із жителів нашого міста, який проживає по вулиці 600-річчя, самовільно встановив металеву конструкцію на трьох опорах з накриттям із металопрофілю на прибудинковій території. За це інспектора муніципальної варти склали на нього протокол про адмінправопорушення за статтею 152. Нагадаємо, що згідно правил благоустрою території міста Вінниця, виконувати роботи без відповідних дозвільних документів, виданих у встановленому порядку, заборонено. Громадянину загрожує покарання у вигляді накладення штрафу.
Виконроб, товариство «Комунікаційно-будівельна компанія», будучи відповідальним за проведення будівельних робіт, не вжив заходів щодо уникнення порушень умов благоустрою при виконанні земляних робіт по укладенню кабельної лінії напругою 10 кВт. В результаті чого була зіпсована тротуарна доріжка на перехресті вулиці Максимовича та Хмельницьке шосе поряд із церквою євангельських християн-баптистів «Дім Євангелія». Інспектора муніципальної варти склали на цього громадянина протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А ми вкотре нагадуємо, шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. А ми повернулись і нагадуємо, що спонсор показу – концерн «Поділля». Надійність, якість, енергоощадність. Надійність, якість, енергоощадність – такі характеристики мають квартири від концерну «Поділля». Для тих, хто обирає найкраще первинне житло. Наразі ж трошки інформації про погоду в місті Вінниця. Синоптики кажуть, що ясним небо в нашому місті буде лише зранку, а от потім його затягне хмарами, і така ситуація протримається аж до самого вечора. Тішить лише те, що синоптики не обіцяють нам дощу, тому парасолі можна залишити вдома. Листопад продовжує бути недощовим. В день обіцяють 11 плюсом, вночі плюс 6, а що стосується температурних рекордів, то за останні 130 років максимальна температура саме цього дня сягала плюс 15, а мінімальна мінус 12. Такі контрасти. Тому тішимося ситуацією, яку маємо наразі, бо знаходиться на вулиці плюс-мінус, ну, непогано і комфортно. Хочеться зараз пройти трішечки, як завжди, в нас є курйозні новини в ефірі. І ось саме багато хто виділяється тим, що свою автівку обтягують такою дзеркальною плівкою. Інші ж створюють спеціальні такі номерні знаки, які дивують і викликають усмішку на обличчя і у власника авто, і у того, хто бачить цей номерний знак. Так ось, у головному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ розповіли про найдивніші індивідуальні номерні знаки. Ось зараз попросимо вивести картинку нам на екран. Такий номерний знак. Судячи, якось так це звучить, напевно. Цікаво, що рухало тим креативним або тією креативною особою, яка замовляла такі номерні знаки. Чи це якась помилка? Ну, знаєш, як дивишся перший погляд, то здається, що просто по клавіатурі такого побили і все, і вийшов такий номерний знак. Але користувачі інтернету зазначають, що, напевно, власник цього індивідуального знаку хотів написати англійською розкладкою слово «вуду», тобто «шаман». Ну, на шамани щось не те. Чарівна паличка зламалась і вийшло те, що вийшло. Ось. Також користувачі, також сервісний центр МВС показав найяскравіші номера українські. Наприклад, ось, хто там? Можна почтальон Печкін цілу низку розповідей продумати, хто там НЛО в сенсі, а де номер, хардкор, заварка. Ну, заварка трошки вибивається з цієї розповіді, ну, нічого страшного. Так, дійсно, вистачає креативних водіїв в смислі, ну, напевно, людина постійно знаходиться в якомусь філософському пошуку, шукає відповіді на вічні питання, які турбують людство. Ось також Америка любить робити такі індивідуальні знаки кумедні, адже там багато людей, з яких слов'янськомовні, тобто або українці, або
інші слов'янські народи. Так ось, вони вирішили кумедні слова також там використати і навіть у чомусь такі екзотичні номери. Просимо продемонструвати картинки. Ну, виходить так, що замовляють в Америці наші люди, які є всюди, номерні знаки з такими написами, нібито англійськими літерами, але так, щоб було зрозуміло нам. Ну, тут так, люб'язно, напевно, хтось комусь такий номерний знак вручив. Що маємо ще? Тут, напевно, якийсь одесит. Так, аби своїх було видно всюди. Що маємо з креативних ідей? Так, тут, насправді, маючи зір мінус 5, складновато роздивитися, але ну, машина непогана і красава написано на номерному знаці. Ну, вочевидь, пасує, личить. Ось ексклюзивні номерні знаки відображають, крім необхідної інформації, ще й життєвий статус власника авто своїми такими номерними знаками, який бажає виділитись з цього такого стандартного потоку всіх автомобілів. Там вам бажаємо швидко діставатися до цих до тих цілей, які собі плануєте і ставите перед собою. Ну а ми на меті маємо ціль відпочити і порелаксувати, бо регулярно цим займаємося у ранковому шоу «Світанок». Сьогодні, зокрема, завдяки рубриці «Віта Тур» подорожуємо на найбільше із Канарських островів. Справжня мрія. Тенеріфе – найбільший із Канарських островів. Він добре відомий серед туристів своїм приємним кліматом. Найпопулярніші курорти Тенеріфе – Плая де лас Америкас та Лос Крістіанос. Втім, красиві пляжі та океан – далеко не все, що може запропонувати своїм гостям іспанський острів. Пікот де Лос Вінос – одне з найзатишніших містечок Тенеріфе. Мальовнича площа, сакральні споруди – тут можна сповна відчути, як і чим живуть місцеві жителі. Столицю ж острова Санта-Крус називають меккою для шопоголіків. На чарівних майданах Санта-Круса часто можна натрапити на вуличних артистів, які розважають туристів перформансами до пізньої ночі. Зачарує Тенеріфе і любителів природи. Особливо багато вражень вам подарує ландшафт довкола відомого вулкана Тейде. Його висота – понад 3700 метрів над рівнем моря. Це найвища точка Іспанії. Полінуйтеся відвідати одну з винарень Тенеріфе. Тут вам не тільки розкажуть про історію іспанських вин, але й дадуть відчути їх вишуканість на смак. Не сумуватимуть на іспанському острові й діти. У Лоро-парку вони зможуть не тільки подивитися на рідкісні види тварин, а й відвідати шоу «Папуг», «Пінгвінарій» та «Дельфінарій». В останньому байдужим нікого не залишить вражаюче шоу косаток. Який же екзотичний, яскравий острів Тенеріфе, один з Канарських островів, з найбільших серед цієї групи. Ну, клас. Загалом враження найприємніші. Вам, дорогі глядачі, бажаємо переконатися і в реальному житті побувати саме на цих островах і вдосталь там відпочити.
У нас зараз наразі рубрика «За кулісся». І там сьогодні розповідається про чарівну українку Ольгу Куриленко, яка своєю вродою просто зачарувала всіх голівудських режисерів. Але на словах «чарівна українка» я, знаєте, аж так спину вирівняла і захотілося так зробити, а потім зрозуміла, що мова йде про Ольгу Куриленко. Звичайно, наша українська акторка, яка прославилася на увесь Голівуд, і підказують, що в неї був доволі нелегкий життєвий творчий шлях. Про те, що цікавенького там траплялося, а зараз у рубриці «За кулісся». Ольга Куриленко надзвичайно красивої вроди, професіонал своєї справи, адже їй вдається грати у різних фільмах, різних жанрів, і у фантастичних, і у екшені, і у бойовиках. Просто приголомшує. І дійсно, як вже зазначила Ольга, що якщо у вас є ціль, ідіть до неї, стукайте у всі двері, і вам обов'язково відчинять. Якщо ж у вас сьогодні, 14 листопада, день народження, ми вас також вітаємо, зичимо здоров'я і багато щастя. Так, приєднуюсь до привітання. Ну, не знаю, як на рахунок голівудських вершин, але мобільними репортерами точно може стати кожен. Це як мінімум. Наразі рубрика «Одноімена», у якій ми для вас зібрали останні фото та відео із хештегом «Вінниця». Вітаю, я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Сьогодні в програмі небезпечні ігри підлітків на даху. Хто ховається під білими масками та за яку ідею стоять на центральній площі? Трансформери атакують. Чому вони потрібні місту? Небезпечний майданчик для розваг на висоті більше 3 метрів влаштували собі юнаки. Із вікна свого будинку вінничани помітили, як підлітки катаються на самокатах на даху будинку. Чи варто говорити про те, як можуть закінчитись такі забавки? І чи варто ризикувати своїм життям? Тим більше, що за останній місяць було уже кілька випадків, коли падіння з висоти стало фатальним. Під кінець осені магазини потішили вінничан знижками. Якщо бажаєте не на жарт заощадити, ось для вас добірка найгарячіших знижок від спостережливих мобільних репортерів. Погодні американські гірки 2. Як підлаштуватись під мінливу погоду, коли вранці світить сонце, а в обід може падати дощ? Ось вам лайфхак від вінничан. Використовуйте все, що є під руками. Як, наприклад, оця бабуся використала торбинку у якості парасолі. Кого тільки ми не бачили у магазинах та у транспорті міста. Котів, собак, пацюків, пернатих. І здавалось, вже нічим ти не здивуєш. Але ні. Те, що зафіксували вінничани, здивувало всіх. Як гусак фонтани дивитись їхав. Люди в масках шокували вінничан на площі Європейській. Невідомі у чорному одязі та білих масках стали у коло. Спочатку таке видовище спантеличило вінничан. Що це за дивні ритуали? Але згодом виявилось, що це акція доброти. Флешмоб на захист тварин. Вінницький Тарас Бульба, як сам себе називає цей чоловік, вимагав у мобільного оператора повернути поцуплені 80 гривень. І зробив він це звичним для себе, але незвичним для оточуючих чинів. Влігся з табличкою перед магазином в одязі людини, позбавленої волі.
Продовжуючи тему тих, хто любить відчувати себе поросям у бруді. Наскільки ж втомленими були ці люди? Чи, можливо, вони поспішали врятувати світ? Що саме змусило їх не донести сміття до баку? Скільки ще будуть продовжуватись такі випадки? Також вінничани діляться відеотестування уже третіх підземних смітників. Переймаємо європейський досвід разом із командою міської влади. Жителі району Тяжилів до зустрічі Нового року і ще й не одного готові. Для традиційних святкувань висадили головний атрибут зимових свят – пухнаста ялинка заввишки більше 4 метрів. З'явилась в оновленому сквері по вулиці Ватутіна біля Мрії. Трансформери були помічені у нашому місті. Повз пильне око вінничан не пройде нічого. Подейкують, що вони доброзичливі і радо йдуть на контакт. Поїздка з вітерцем. Таку послугу надають вінницькі водії приватних маршрутних таксі. Невідомо, для чого таке кондиціонування. Погода для листопада, звісно, тепла, але все ж таки не літня. До того ж, поїздка з відчиненими дверима може бути небезпечною. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Кожен з вас може стати ним та ділитись найцікавішими відео просто в ефірі нашого каналу. Викладайте свої відео із подіями Вінниччини у соціальних мережах із хештегом «Вінниця репортер». Найкращі обов'язково покажемо. Па-па! Отож, чекаємо на нові актуальні матеріали із хештегом «Вінниця», аби місто знало своїх героїв, які викидають сміття, не зачиняють до кінця двері у громадському транспорті, але разом з тим, аби ми мали зайвий привід для радощів, спостерігаючи приємні зміни в нашому місті і сміттєві баки, які побудовані за новітніми технологіями, і, зокрема, озеленення території, встановлення величезної ялинки, яка, впевнена, буде тішити і дорослих, і малюків уже на найближчі новорічні свята. Свята, в принципі, для будь-кого – це веселощі, радощі і солодощі в цьому числі. Сьогодні говоримо про вміст цукру в різних продуктах, і це, насправді, виявилася доволі неоднозначна тематика. Так, говорили у студії з дієтологом про це. Якщо ви пропустили, то заходьте на нашу сторінку у Ютубі «Світанок ТВ» і зможете переглянути це таке інтерв'ю. І також у рубриці «Публічна камера» ми опитали вінничан, чи взагалі любите солодощі і які. Ну, солодощі я не дуже полюблю, я більше люблю фрукти. Виноград, люблю яблука, груші, сливи, оріхи. Оце мої солодощі. А сучасні пірожина, всякі і жилейки, це все багато хімії і всякої гедоти. Та я рахую їсти все, що є навколо нас. Солодощі, звісно, в моєму житті відіграють велику роль, тому що досить часто я замічаю, коли у мене там поганий настрій, я можу з'їсти шоколадку, там буквально декілька кусочків, і мені зразу якось ніби настрій піднімається, зразу якось так
добре стає. Не зловживаю, але люблю. Люблю ромашку таку, що моя мати любила, ці цукерки. Я люблю ромашку і джелі. От. Люблю. Фірмою. Мед дуже гарно. Мед. З чаю мед. От. Так що це додає і для здоров'я, і для того, щоб бути людиною. Не зловживаю суто медицинських проблем. Полюбляю солодке, але теж, якщо, ну, тобто, такої необхідності якоїсь там, щоб вдома завжди якийсь запас був, то немає. Полюбляю якісь кількості шоколад таке, але найбільш всього, як ну, кожен день вживаю там овочі, фрукти. Ну, зараз там виноград, яблука, груші. Ну, тобто сезонні фрукти, овочі. Солодкий їм, але газовані напої, я стараюсь їх не пити. Погану їжу теж не вживати. Якщо це солодке, то його потрібно небагато і не часто. Стараюсь пити чай без цукру, тому що я розумію, що це моє здоров'я. Не вживаю солодощів майже тільки фрукти. А взагалі я люблю поїсти солодке, якщо чесно. Я люблю солодке. Я більше всього в житті люблю м'ясо і солодке. Тому тут два варіанти. Якщо ти не на дієті, це прекрасно. Оскільки я люблю молочний, білий шоколад. То, так, це піднімає мені настрій. Як часто їсти солодощі? Ну, кожен день, десь три рази в день. За сніданок, обід і вечерю. Так, так, замість м'яса. Ну. Ну, к сожалению, у меня диабет, никакого сладкого я не ем. Конечно, зефір в шоколаді іноді дозволяю собі, но рідко. Дякуємо, що зупиняєтесь перед нашими камерами. Але якщо ви побачите камери на вулиці, не соромтесь підходити до них, адже ми складаємо тут певну таку статистику. І сьогодні запитували вас, чи полюбляєте ви солодощі. До речі, багато з вінничан такі на здоровому харчуванні. Способи харчування і життя. Тому що вживають багато фруктів. Це радує. А фрукти – це, звичайно, корисніше, ніж стандартні якісь солодощі. Але говорили сьогодні про вміст цукру, прихований і наявний. Ми, зокрема, п'ємо чай без цукру, але, як з'ясували, це не є запорукою того, що ви абсолютно відмовилися від такого продукту і такої речовини. Або дізнатися ще більше про появу різноманітних дрібничок, які нас оточують і які ми споживаємо, в тому числі, пропонуємо перейти до перегляду рубрики під назвою «Не випадково». Малиновий щербет, м'ятний сорбет, молочний пломбір – все це морозиво. Діти готові приміняти на нього всі свої іграшки, а дорослих від щоденного поглинання зупиняє тільки турбота про фігуру. З фруктовим льодом на палиці про це можна не турбуватися. Може, тому він такий популярний? Маєте припущення, як вигадали фруктове морозиво на палиці? Може, це просто маркетинговий хід підприємливих продавців фруктів? Нова форма і новий смак збільшують продажі. Або власнику величезного кафе одного разу набридло мити ложечки для морозива. Насправді, як і все в нашій програмі, це сталося випадково. Можна сказати, погода нашепотіла. Влітку 1923 року у міському парку Окленд, штату Каліфорнія, молодий підприємець Френк Епперсон продавав прохолодні напої. Він і відпочивальники у парку знемагали від спеки. «Їм, напевно, хочеться чогось холоднішого», – подумав хлопець. І раптом згадав, коли він був школярем, з ним трапився кумедний випадок. Прохолодним вечором, вийшовши на ганок будинку, Френк вирішив приготувати улюблений напій. У склянку води висипав содовий порошок із фруктовим смаком. Порошок осів на дні, і хлопчик взяв паличку, щоб перемішати його. Та раптом погода зіпсувалася, і пити хлопчикові перехотілося. Він зайшов до будинку, забувши склянку із содовою і паличкою на вулиці. Вночі вдарив мороз. А вранці, збираючись до школи, Френк виявив, що напій перетворився на фруктовий лід і легко витягався за паличку. Френк поспішив пригостити ним друзів. Чи надав він значення своєму дитячому відкриттю? Він міг вважати це просто жартом. Не випадково.
Але ні, незабаром замість соків він вже продавав фруктовий лід на палиці під фірмовою назвою «Епсикл». Шанувальників незвичайного морозива ставало дедалі більше. І скромна назва фруктового морозива «Епсикл» стала великою компанією «Попсикл». У 1925 році Френк Епперсон продав права на «Попсикл» нью-йоркській компанії «Джолоу» і отримав за це більше 60 тисяч доларів. А коли з'явилися морозильні камери, морозиво на палиці побило всі рекорди популярності. Батькам варто запам'ятати цю історію. Неуважність і любов дітей до солодкого можуть привести до справжніх відкриттів. Вам бажаємо відкриттів щодня, цікавтесь дрібницями і в жодному разі не приховуйте свої ідеї. Бажаємо тільки класного втілення ваших потаємних бізнес-планів. Дуже швидко промайнув сьогоднішній ефір. Дякуємо, що були з нами протягом 2 годин 30 хвилин. Вже завтра на цьому ж самому місці, на цьому ж телеканалі «Віта» о 7 годині ранку чекаємо вас з Каріною Чайковською. Так, працювала для вас сьогодні Тетяна Каска разом зі мною у тандемі. Вся наша ранкова команда бажає вам класного, продуктивного четверга. Ну і побачимося рівно за добу. Пока!